ключів. Вже я запрошую пана Дмитра Дмитровича Піднебесного з темою прискорення весняного розвитку бджіл. Будь ласка. Починає краще.
кращі черги. Це перший варіант. І другий, значить, ви можете дати в цьому сіропі любі ліки. Я коли тільки придумав оце отакий, такий спосіб годування бджіл, я взяв і синьки додав, самий звичайний металевий синьки, оцей, що вигляді, вирішив красить білини. Значить, добавив у рощі. Дуже ретельно вивчав після цього рамки, ні одної комірки голубого кольору я не знайшов. Чому я так кажу? Це по тій простій причині, що те, що пчолки принесли з порційної кормушки, вони його з'їдають. Вони нікуди не можуть його відкласти. Це їм потреба щоденна. Тобто денна потреба забезпечується от оцією поїлочкою чи кормушечкою більше. От це ви провокуєте матку на червня, будь ласка, слідуйте. Значить, можна брати, як у кого є, ну це в залежності. От літрова банка, але пліву в кришку, знаєте, за що закручується. І, але ж знову, отвір для того, щоб пчолки брали сиропчик, повинен бути 1,8, не більше 2 мм. Від 1,8 до 2 мм. Далі, будь ласка. А от під верхній корпус я ложу отаку діафрагму. Бачите, отам вона вирізана посередині. Для чого це? Дивіться, клубчик. З льотка заходить, виходить тепле повітря, заходить з само собою. Холодне повітря і клуб бджіл охолоджується. Поверхня клубу бджіл охолоджується значно. Коли я поставив між підперший і підверхній корпус от таку от діафрагму, бачите, там всього-навсього 4 вулички. 18, 18, 16 і 16 сантиметрів. Тобто пчоли практично любої сили можуть регулювати доступ холодного повітря у верхній корпус. Таким чином повністю все повітря в корпусі гріється до потрібної температури і матка практично повністю зачерпує всі вільні комірки без винятку. Мало того, якщо, знаєте, все може прогавнув, як кажуть пасічні, не прийняв. Значить, пчоли опускаються бородою, матку забирають униз, і матка червить у нижньому корпусі. Після того, як я тільки обнаружив оце таке, переношу цю діафрагму під два корпуса і гріється вже два корпуса. Таким чином, десь в середньому я підраховував порівняно з контрольними сім'ями, на 30% збільшується кількість розплоду, кількість бджоли, вибачаюся, кількість бджоли у сім'ї. А якщо ви умудритеся, я так в крайньому випадку роблю, зробити весняні двохматочні сім'ї, тобто не один корпус буде таким чином чином гріться, а два корпуса буде гріться. У верхньому корпусу своя матка, ганемановська решітка, у нижньому корпусі своя матка, а потім отака діафрагма. Тобто таким чином нарощується досить велика кількість бджоли, робочої бджоли, і за 10-12 днів до початку цвітіння акації я забираю одну матку, роблю невеличкий відводок, об'єдную їх, і таким чином з двох сімей получається льотна бджола, і таким чином вони мені трошки більше приносять мед, ніж контрольні сім'ї. У мене все. Питання. Будь ласка, питання. Є питання. Дмитрий Дмитрович,
вольворизольное утепление, стоит ведерко, стоит корпус, а сверху будет крышка. Я понимаю. Этот корпус, в котором стоит ведерко, никак не утепляется, само ведерко. Абсолютно. Нет. Вы, значит, сказали, что за это ведерко хватает дней на 5. Весна на тех плоха, что зимой можно, ночью может быть и минусовая температура, и за эти 2-3-4-5 дней это ведерко может остыть чуть ли не до нулевой температуры. Вопрос ваш понял, разрешите отвечать? Пожалуйста. Значит, в крышечке ведерушка 5 миллиметров пространства. То есть пчела будет практически там везде. Но это не для этого. Это для того, я применяю ведерышки, что теплый воздух выходит из улья, и таким образом через очень тонкую, там тонкие крышки, если вы знаете эти ведерышки, значит, через тонкую крышечку он прогревает сироп. Или... Через отверстие, сантиметр на сантиметр, я не думаю, что много тепла может поступить в ведерко. А вы попробуйте. Я попробовал, у меня получилось. Вы не пробовали замерять температуру этого сиропа медового или сыты после пятидневного стояния? После пятидневного стояния ведерушка остается пустым. Спасибо. Ще, будь ласка, які є запитання? Ну, якщо буде запитання, будь ласка, я залишу там свої ті клаптики папірців. Будь ласка, там всім їдать.